Уявіть собі ситуацію. Ви вже якийсь час вивчаєте англійську і розумієте її вже настільки, що вирішили нарешті подивитися фільм англійською мовою. Ви довго обираєте, що подивитись, щоб все зрозуміти. І вирішуєте зупинитись на фільмі, який дивилися вже 100 разів, і знаєте там кожну фразочку рідною мовою. Хай це буде фільм «Форсаж», бо хто ж не любить перегони на крутих машинах? Ви починаєте шукати «Форсаж», а такого фільму, видається, немає. What did you say? Damn. Кілька додаткових хвилин пошуку, і ви розумієте, що цей фільм називається «The Fast and Furious», а ніякий не «Форсаж». Як так вийшло? Давайте розберемося далі. Перша реакція на такий переклад від людини з рівнем від Intermediate – це «О май гад! Хто там перекладає ці назви? Краще б англійську нормально вивчили в Green Forest!» Але все не так просто, адже кіноіндустрія – це багатомільйонний бізнес, який просто так нічого не робить. Тож давайте розберемо причини, чому одночасно існують фільми з нормальним перекладом, а є щось дивне і не зовсім адекватне. What's this? You might learn something. Всі ці причини розділено умовно, адже вони дуже тісно пов'язані між собою. Перша причина пов'язана з філологією та милозвучністю і полягає у відсутності дослівного перекладу певного англійського словосполучення або фрази українською. Також собі можна віднести дослівний переклад, який може бути малозрозумілим або не мати жодного сенсу. Бла-бла-бла-бла. Ви всі знаєте цей фільм «Die Hard» – «Міцний горішок». Як же так сталося, що серйозна фраза про смерть перетворилася на жартівливу? Man, I can't f***ing believe this. Словосполучення «die hard» має значення «зникати дуже повільно і не здаватися просто так». Не дуже схоже на назву фільму, правда? Тому тут перекладачі просто вирішили підсумувати весь фільм про крутого, невмирущого Джона Маклейна простим і зрозумілим «міцний горішок». Бо горішки, як ви знаєте, міцні. If you know what I mean. Звісно, тут також потрібно зазначити, що раніше майже всі українські назви ніскільки походили від оригінальних англійських, як від російських. Але цю жахливу сторінку нашої історії ми вже давно перегорнули. Або ось, класика від Тарантіно – Pulp Fiction. Кримінальне чтиво. Ви точно бачили цей фільм, але не знаю, чи гуглили ви колись, що саме означає вираз Pulp Fiction. Так от, можете не гуглити. Це низькоякісна бульварна література. This some serious gourmet shit. Теж така собі назва для такого шедевру кінематографу. А отже, ми отримали хоч і пов'язану назву, але з додатковою підказкою про сюжет фільму. Ще один варіант інтерпретації сталого виразу – «about time» – «коханий з майбутнього». «About time» – сталий вираз англійською, який означає «саме час». Тут в назві також закладений додатковий сенс, адже події фільму сильно пов'язані з подорожами у часі. Family secret that the men in the family can travel in time. This is such a weird joke. It's not a joke. Український варіант більш прямолінійний і зрозумілий всім без виключень. Мені особисто англійською подобається більше. Останній з цієї групи та не менш цікавий приклад адаптації фільму з Бредлі Купером та Дженніфер Лоуренс – Silver Linings. Мій хлопець – псих. Silver Linings – частина дуже популярного англійського прислів'я «Every cloud has a silver lining», яке може вживатись як самостійно, так і в повному варіанті, та мати одне і те ж саме значення. Немає лиха без добра. Тобто, кожна ситуація має якісь позитивні сторони. Несе щось позитивне. Мабуть, така назва видалась нашим кінобосам занадто зрозумілою. Тому вони максимально спростили досить глибокий сенс фільму до «Мій хлопець – псих». Адже фільм і правда йдеться про хлопця з психічними розладами. Друга причина не завжди зрозумілих назв фільмів – це маркетинг та бажання заманити сотні тисяч людей в кінотеатр. Ну, так раніше було. Ну або хоча б змусити натиснути кнопку «Play» в улюбленому стрімінговому сервісі. Ось, наприклад, всім відомий мультик «Frozen» – «Крижане серце». Можна було б перекласти як «Заморожений», схоже на фільм жахів. Точно не на дитячий мультик. Чи крижаний? Це все туди ж.
Але тут перекладачі підійшли досить креативно і спрацювали ідеально на цільову аудиторію. Any questions? Цікавий приклад маркетингового ходу – це один з фільмів Бондіани Skyfall 007. Координати Skyfall. Тут чомусь взагалі не переклали назву фільму, а саме Skyfall – падіння небес. Та ще й додали про всяк випадок 007 та слово координати, щоб ви випадково не прогавили, що це фільм про відомого британського шпигуна. І який там у нього номер був, нагадайте. А ось варіант, де переклад насправді додав привабливості і сенсу. The Holiday – відпочинок за обміном. We switch houses, cars, everything. Bingo. Адже можна було б написати просто «відпочинок», «відпустка», «канікули», але ця назва була б занадто сухою і нецікавою. Тож тут плюс всім причетним. Третя причина вже майже не зустрічається, але все ж таки існує. Це цензура або якісь інші обмеження, що не дозволяють перекласти назву фільму дослівно. Найяскравішим прикладом цієї категорії є фільм з Мерлін Монроу «Some Like It Hot». В джазі тільки дівчата. Дослівно «Some Like It Hot» можна перекласти як «Хтось любить гарячіше», що могло б інтерпретуватись в ті часи, а це був далекий 1959 рік, як занадто розпусна назва. Тож, тут взяли і переклали сенс фільму. І вийшло «В джазі тільки дівчата». За схожих обставин отримав свою українську назву і більш новий фільм Гая Річі «Снетч» – «Великий куш». «Снетч» загалом можна перекласти як «вкрасти щось». Але по суті фільму це слово має більш грубе та нецензурне значення. С**ти. Через це вирішили не додавати фільму заздалегідь лайливу назву і спробували знайти словосполучення, яке б передало зміст фільму. Думаю, всі, хто бачили цей фільм, погодяться, що спільного у назви з фільмом залишилось мало. Of course. Але є і такі випадки, які важко класифікувати. Наприклад, цікавий фільм про перегони з Крістіаном Бейлом, який ви точно могли пропустити в кіно саме через назву, яка була максимально сірою і невиразною. Ford vs. Ferrari. Аутсайдери. Погодьтесь, всі люди з усіх країн знають, що таке Ford і що таке Ferrari. І інших сенсів тут додавати не варто. Але це не завадило перекласти назву фільму по його суті. Аутсайдери. Цей випадок наче підпадає під другу категорію фільмів, але який був задум маркетологів, ця таємниця залишиться нерозкритою. Yeah. It's challenging. А ще є такі варіанти, де сенс назви повністю втрачається і нічого тут не поробиш. Наприклад, британський фільм «Last Christmas» – «Щасливого Різдва», що вийшов у 2019 році на католицьке Різдво і був перекладений як «Щасливого Різдва». І начебто нічого страшного, і там Christmas, і там Christmas. Але насправді назва фільму «Last Christmas» походить від назви пісні Джорджа Майкла «Last Christmas». Ви точно її чули. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. І взагалі сюжет фільму побудований на основі тексту цієї пісні. Тобто цей контекст взагалі опустили, коли перекладали назву саме так. Чи став фільм від цього гіршим? Ні. Але сенсу в ньому точно трохи зменшилось. Прикладів таких назв вдалих і невдалих перекладів настільки багато, що ніяких відео не вистачить на огляд їх всіх. До речі, якщо знаєте такі цікаві приклади, залишайте їх в коментарях. Спробуємо розібратися із ними. І це тільки назви. А чого вартий переклад першого сезону серіалу «Беверлі Гілз 90210», який з'явився на 1+1 у 98-му році? Там настільки неточний і відірваний від реальності український переклад, що цей серіал рекомендую дивитися only in English. Ну ви вже зрозуміли, до чого я веду. Так, guys, тільки знання англійської і перегляд всього в оригіналі, будь це новий фільм, серіал чи черговий piece of news про події в Україні від BBC, вбережуть вас не просто від дарма витрачених грошей на квиток в кіно чи часу, але й від поширення дезінформації в інтернеті чи за його межами. Вивчайте англійську тільки в Green Forest. Ставте лайк цьому відео, залишайте коментар про згадані фільми чи інші цікаві приклади і, звісно, підпишіться на цей канал, щоб першим отримувати цікавий україномовний контент про вивчення англійської. See ya!